Росія була змушена перекинути підрозділи десантників на Мелітопольський напрямок. Це послабило оборону окупантів під Бахмутом. Про це інформує Міноборони Великої Британії. У звіті нагадали, що Збройні сили України взяли під контроль села Кліщівка та Андріївка, які знаходяться приблизно за 8 кілометрів на південь від міста Бахмут Донецької області. За даними розвідки, цей тактичний успіх наближає українські війська до одного з основних маршрутів постачання Бахмута з півдня. Однак загарбники продовжують утримувати залізничну лінію, що йде вздовж насипу між Кліщівкою та трасою, створюючи перешкоду, яку легко обороняти. Бавовна у Криму. Україна атакувала місця дислокації російської техніки. Це підтвердили у ГУР. Вибухи лунали у районі Інкерман, також поблизу аеродромів Бельбек та Кача, писали місцеві жителі у мережі. Представник української розвідки Андрій Юсов подробиць не розповів, мовляв, деталі про наслідки ударів оприлюднять згодом. Пізніше у Страткомі ЗСУ підтвердили влучання по командному пункту Чорноморського флоту окупантів біля Верхнього Садового. За версією губернатора Севастополя Михайла Розважаєва, біля південної бухти Севастополя застосовували засоби аерозольного маскування. У соцмережах пишуть, що там теж лунали вибухи. У Підмосков'ї невідомі диверсанти підірвали два літаки та гелікоптер. Про це повідомили у ГУР. За даними української розвідки, на аеродромі Чкаловський росіяни розслідують диверсію, внаслідок якої 18 вересня 2023 року було суттєво пошкоджено два літаки та один гелікоптер. Йдеться про Ан-148 та Іл-20. Обидва вони відносяться до 354-го авіаполку спеціального призначення. Ну а також вертоліт Мі-28Н, який до цього активно залучався до збиття ударних дронів над Московською областю. Росіяни істерять, адже на аеродромі базуються урядові літаки, так звані літаки судного дня та спеціальні літаки, літаки-розвідники. У Сочі згорів величезний резервуар з дизельним паливом, що належить компанії «Роснефть». На АЗС буцімто вибухнула одна із цистерн. Вибух пролунав близько 5 ранку, після чого почалася пожежа. Про це пишуть місцеві ЗМІ. Російська пропаганда стверджує про удар безпілотника. Видання агентства новості зазначає, що місце падіння дрону знаходиться приблизно за 25 кілометрів від офіційної резиденції очільника Кремля Володимира Путіна, що має назву «Бочаров ручей». У Нагірному Карабаху ухвалили рішення про припинення вогню з 13.00 20 вересня за місцевим часом. Йдеться у заяві інформаційного центру невизнаної республіки. Своєю чергою Міноборони Азербайджану заявило, що досягнуто домовленості про зупинку антитерористичних заходів у Карабаху. Дата і час збігається із вказаним у повідомленні протилежної сторони. Після початку так званої АТО, яку оголосив офіційний Баку вчора, жертвами обстрілів з боку Азербайджану стали 25 осіб, ще 138 поранені. Також зазначається, що нібито понад 60 бойових позицій вірменських збройних сил у Карабаху перейшло під контроль армії Азербайджану. МЗС Польщі викликало посла України та висловило рішучий протест заявам Володимира Зеленського щодо конфлікту довкола зерна. Про це заявили у Міністерстві закордонних справ країни. Посла України Василя Зварича викликали до МЗС Польщі. З ним зустрівся заступник держсекретаря Павел Яблонський. Власне, який висловив протест польської сторони щодо заяв президента України на Генасамблеї ООН, де президент сказав, цитую далі, «Дехто в Європі грає у солідарність у політичному театрі, перетворюючи постачання зерна на трилер, насправді допомагаючи підготувати сцену для московського актора». Заступник глави МЗС зауважив, що ця теза на адресу Польщі неправдива і, більше того, особливо невиправдана, як щодо країни, яка підтримувала Україну з перших днів війни. Є декларації для чиновників відкриють одразу. Рада схвалила відповідний закон із урахуванням вето президента Володимира Зеленського. Про це повідомив народний депутат Ярослав Железняк. За проголосували 341 народний депутат. Відповідно до цього рішення зміни передбачають негайне відкриття інформації електронного декларування посадовців.